Сьогодні День Конституції України. В Україні велике свято. 10 років від затвердження Конституції, але сьогодні і інше не менше свято. Сьогодні ліцеїсти Львівського фізико-математичного ліцею при Львівському державному університеті святкують випускний бал. Закінчилось навчання для випускників цього року, 2006-го, і зараз ми прослідуємо в університет, альма-матер, щоб подивитися, як же ж будуть проводжати наших діточок. Ось наш Андрійко в колі друзів. Коментувати я того не буду, тому що зараз будуть говорити всі самі за себе. А поки що люди збираються на урочистість. Який ми відзначаємо щорічно, а сьогодні це випуск 2005-2006 навчального року. Слово для відкриття свята має директор ліцею Тобосевич Мар'ян Бориславович. Дорогі наші ліцеїсти, шановні колеги, дорогі гості нашого свята, дозвольте мені свято вручення атестатів вважати відкритим, внести хворобу ліцею. Серце, кров і любов, серце, кров і любов.
декана механіко-математичного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка Михайла Михайловича Заїчного. Дозвольте запросити також декана факультету електроніки Половинка Ігоря Івановича. У нас в гостях заступник декана фізичного факультету Червак Іван Васильович. Прошу на вас. Дозвольте так само запросити заступника декана біологічного факультету Ікерт Оксану Володимирівну. У нас в гостях заступник начальника міського управління освіти Жарис Мирон Михайлович. Прошу на вас. Шановні колеги, я попробую трошки зійти вниз, для того, щоб бути трошки ближче до вас, щоб сказати вам декілька теплих слів. Просто пригадати, як ви прожили ті то 3, то 4, то 2 роки ліцею. Шановні батьки, дорогі гості нашого свята, мені дуже приємно, що саме цей день десятиріччя Конституції, день, який підтверджує в певному сенсі нашу державність. Наша державність підтверджує те, що ми є європейською державою і святкуємо випуск Львівського фізико-математичного ліцею. Ми були разом з вами. Коли ми святкуємо завершення чогось, ми згадуємо про те, як все відбувалося на цей день. Як проходили. Була праця, були старання, були успіхи, були невдачі. І коли ми згадуємо це все, мені би дуже хотілося, щоб в цей день, шановні наші випускники, ми подякували усім, хто долучився до того, щоб ми стали такими розумними, такими прекрасними, ну і думаю, щасливими. Я би хотів, щоб ви подякували вашим батькам, які дали можливість вам навчатися і осягати ту всю глибину знань, яку ви досягнули. Вони оберігали вас від роботи, яку б ви мали потім можливо виконувати. Вони давали можливість вам отримати ті підручники, ті складні монографії, які час від часу вам треба було отримувати. Вони пильнували, щоб ви були гарно вдягнені і добре, і ситі. Тож, подякуйте своїм батькам, подякуйте вчителям, які теж переробили купу літератури і доклали надзвичайно багато зусиль для того, щоб зробити вас такими мудрими, добрими, щирими. Думаю, що ви не просто танкували з нами ліцею. Крім того, ви просто вчилися жити, вчилися бути порядними, вчилися сформувати вершини своєю працею і своїми знаннями. Я б хотів подякувати Львівському національному університету імені Івана Франка, бо завдяки можливість бути студентами ПОВС, незважаючи на те, що ми не знімали вступних випробувань до ліцею. Хотів би подякувати за ту моральну підтримку, яку університет дає ліцею. Хотів би подякувати за той прекрасний зал, якого ми маємо можливість бути зараз. Я хотів би також подякувати всім, бо не було б, звичайно, ліцеїв, якби не було таких ліцеїстів, які ви вибрали. Ви старалися бути кращими, ніж були ваші попередники. Я думаю, що доки в ліцеї буде така традиція, що кожен
Наступний випуск буде старатися бути кращим, аніж був його попередник, доти ми будемо дійсно триматися на тому найвищому рівні, на тому найкращому, серед найкращих закладів України. Хай допомагає Бог ваших за звершення. Всього вам найкращого.
біологічному факультеті завжди панували жінки. До слова запрошується заступник декана біологічного факультету, доцент Ікер Оксана Володимирівна. Шановні випускники, шановні вчителі, шановні батьки, від імені всього біологічного факультету, який щорічно, я не побоюсь того слова, збагачується випускниками фізико-математичного ліцею, які приходять до нас на перший курс, які закінчують біологічний факультет і залишаються в аспірантурі, які захищають дисертації після аспірантури і залишаються працювати в нас в університеті або роз'їжджаються по всьому світу. Я хочу привітати вас з цим найвизначнішим днем у вашому житті. І всім вам хочу побажати, щоб доросле життя, в яке ви сьогодні входите, чи стоїте вже однією ногою, оскільки багато з вас поступили в різні вузи і в наш університет, зустріло вас так, як колись вас зустрів фізико-математичний ліцей. Щоб та атмосфера, яка панує у фізико-математичному ліцеї, супроводжувала вас протягом всього вашого життя. І ще я вам хочу побажати, щоб ви завжди пам'ятали тих людей, ваших вчителів, які доклалися до того, щоб ви виросли такими, якими ви зараз є. До слова запрошується декан факультету електроніки Половинко Ігор Іванович. Шановні пане директори, шановна святочна громада, без перебільшення скажемо, що сьогоднішній день він є особливим для нас всіх. Тому що кожен цей день переживає по-своєму. Зрозуміло, що випускники, які закінчили, вони стають на новий шлях. Вчителі випускають свою працю, бачать результати своєї праці. Ну, а ми, відповідно, радіємо тому, що багато з ваших випускників попаде до нас в університет. Хочу вам сказати, що ми гордимося фізико-механічним математичним ліцеєм. Він багато років є при університеті, є добрі традиції співпраці. Дійсно, дуже багато ваших старших колег, тих, які раніше закінчили, ваших колег, вони залишилися при університеті, вони є окрасою, гордістю. Заступник декана фізичного факультету Червак Іван Васильович. Ніби і не хвилююсь, коли запрошують до слова, але сьогодні чуть не зашкотився в рідному актовому залі. Я щиро вітаю вас в цей день. Ви практично, ваш ліцей ровесники нашої держави, тому ви йдете поруч. Тільки якщо ми можемо дещо з сумом дивитися на успіхи нашої держави, ліцей тут держава випередив дуже багато. Ліцей все заперечує. Ліцей заперечує таке твердження, що розумні дівчата красивими не бувають. Подивіться в зал, ну це повне заперечення. Крім того, незважаючи, як влада, адміністрація кожних рівнів старається позаважати, все-таки ліцей доказує, що навіть без жодної допомоги і при заважанні можна давати міцні і добрі знання. Значить, це доказали випускники, це доказують учні. Тобто, як їм не заважають, вони все рівно перемагають на всіх можливих і неможливих конкурсах. Декан електроніки, декан математичний, запрошує вас на навчання. Я, значить, так
оскільки заступник Тетяна не може такого сказати, але я до вам радий їхати в Сорбонну. Значить, найгірше це ЛГУ, звичайно, але і то теж підходить, а тоді до нас прийти на роботу. Це також непогано, правда? Ви закінчите Сорбонну, Гарвард, ЧЕС, до нас приїдете і тоді будете піднімати наш факультет. Я батькам бажаю наснаги витриматися наступних 5 років, це було тільки 4, а 5 років, плюс 3 роки аспірантури, тобто 8, а вам наснаги. Ви наймудріші, ви найгарніші, попереду найкращі роки вашого життя, хоч всі були теж непогані. Я ще вас всіх вас вітаю. Всього доброго. Батько випускника цьогорічного, директор школи номер 96 міста Львова Рачкевич Орест Андрійович. Дуже престижно виступати після такої почесної публіки. Директор школи Корбуці. Поправочку. Директор школи 96 – це наші сусіди хороші. Вельмишановні викладачі Львівського фізико-математичного ліцею, шановні випускники сьогодні, ці гості викладачі Львівського державного університету, Львівського національного університету імені Франка. Дозвольте сьогодні від імені батьківської громади, від батьків, вдячних батьків, привітати вас з черговим випуском 2005-2006 року. З такою чудовою літою, яка тут сидить перед нами. За ті великі знання, які їм давали в стінах чудового навчального закладу, називається Львівський фізико-математичний ліцей Національного університету Івана Франка. Чи все це знаменно, що це свято сьогодні наше відбувається, державне свято Дня Конституції, та перед день також цього року, буде 150-річчя одного нашого земляка Івана Франка. Подякувати вам щиро за те, що ви на протязі 2-3-4 років задувались, виховували наших дітей, навчали, дали їх ті основи ґрунтовних знань, щоб вони в майбутньому не могли стати хорошими людьми, в першу чергу, науковцями, вченими, письменами, політиками. Щире вам батьківське спасибі, щире вам дякую і низький утрін земних батьківських. Шановні викладачі, я, наприклад, хочу сказати про Ларису Олександрівну Михайла Михайловича Мурашчук. Хоч я можу про кожного викладача з політичних цей це сказати. Ці люди, академіки біології, можу відверто це сказати, вони могли займати чільне місце серед наукової еліти Львова, країни, світу. А вони вибрали цей шлях, далеко нелегкий шлях навчання, виховання підростаючого молодого покоління. Знання ви отримали в своїй першій альма-матері фізико-математичному ліцеї. Тож завжди пам'ятайте своїх викладачів, будьте їм завжди вдячними. Пам'ятайте, що дорогу життя вам дала рідна ненька, батько вашої родини. І тою другою родиною великою для вас стала оця громада, родини, а тут зібралися викладачі Львівського фізико-математичного ліцею, ваші батьки, наставники. В майбутньому ви, звичайно, еліта України. Будете вченими, будете бізнесменами, політиками. І з гордістю завжди згадуйте, де ви навчалися вашу першу. Золота медалістка, учениця 11 В класу, я думаю, вічна учениця. Хапко Арися, будь ласка. Доброго дня, шановна президія, дорогі вчителі, батьки, випускники та гості свята. Сьогодні ми прощаємося з ліцейським життям. Та, мабуть, кожен з нас пам'ятає, як ми вперше нерішуче і несміливо переступили ліцейські політики. Але вже тоді впевнено ставали себе ліцеїста. І ось ми вже випускники, вітаю вас. Ви подолали першу сторінку на шляху до дорослого життя. І, звичайно, не без допомоги та найрідніших нам людей, батьків, вчителів і звичайних друзів. За ці роки вчителі нам намагалися дати не лише заборонення, але й навчити нас чогось більшого. Вони нас вчили тепер
щоб без сорому відповідати за свої вчинки. Що праця, що тільки завдяки важкій і наполегливій праці може досягнути вище. Вони вчили нас бути людьми на цій землі. Тож хочу подякувати вчителям за їхню турботу, за терпіння, за самовіддану працю і за те, що завжди захоплювали своїм предметом і вміли цікавити нас. Також хочу подякувати батькам за те, що завжди були поруч, за те, що любили нас і дарували нам своє тепло, розуміли і підтримували нас у будь-яких наших починаннях. Завжди могли побудити. Що там сталося? Опа. За духа хлопчик впав коло прапора. Нічого, вже все нормально, все продовжується. Завжди, коли ми свої точки зору, і ніколи не вистачає.
школі Івана.
Кажуть, що ми передбачували.
Так, треба Андрія. Шестеро,
ваші випускники. Дозвольте мені на цьому завершити наше свято. Винести голову місця. Реклами ми можемо навіть тут, на такому урочистому мероприємстві.
але суть лишилася такою ж. Вчителі аби своїх учнів Україну знають, чекаючи, як їхнє братство дасть свої модель. Ідучи разом із вами, дорогі наші вчителі, ми долали одну за одною сходинки вищої науки. Засвітились радістю очі вчителя, і ми раділи. Глянули на світок, зупиніться, і ми зупинялися. Вони пильні очі вчителя, а вчитель завжди хоче бачити нас розумними і добрими, чуйними і лагідними. Дорогі наші, сонячні промені, тихою казкою, увійшли до наше дитинство. Весняним цвітінням, чари осені, приміла мелодія ваших уроків. Ви ж створили для нас маленьку, чарівну країну, що зветься ліцею. Ця країна добра і прекрасна, позігріта теплом ваших сердець. Як швидко шкільні роки пролетіли, неначе вчора ви були такі малі. За те, що нас любили і розуміли, спасибі вам, любі вчителі. Сьогодні, дорогі наші вчителі, дякую вам, дякую вам за знання і вміння, любов і ласку, чуйне і уважне ставлення, терпіння і настанови. Для вас зараз зачитає свою поезію Гримажицьке ревіння. Ну що ж, останній вечір у Москві, і кожен ясно хоче щось сказати. Та вечір цей порівняно малий, щоб все, що думаєш, словами передати. І мариться батькам, що ми малі, не всі уроки зроблені свої. Щодесь за горами вже батьківські збори, для когось це, до речі, справжнє горе. Уроків буде ще багато, батьківські збори нам вдалося зібрати. Але це не кінець, це початок життєвого шляху для хлопчиків і дівчат. Давайте підсумуємо ми, що ми здобули за ось ці роки. Фізичну кафедру потрібно нам згадати. Закони всі ми завжди будемо пам'ятати. А першого осіннього числа реакція на міщення відбудеться така. Замістять нас класи вже 10, замістяться і 8, і 9. А біологія – наука про життя. Якщо захопишся, то вже без вороття. І математика – цариця всіх наук. І що вже тут скажеш? Цей рік потрібно тільки вихваляти. Згадаємо про молодний наш спортзал, що свіжістю своєї завжди нас вітала. І далі, рефлексію безумовно ще не ради, у нас обійнято, напевно, і вибирати. Інформатичний кабінет – це місце поклоніння багатьох у нас. Напевно, все-таки це є не просто клас. Гуртожицькі історії – Параса Мовоцмальна партія. Акуратно спасибі, що були завжди на варті. Для кафедри англійської сказати, що знайшли. Минули і теперішні часи ми впевнено пройшли. Ну а для вас ми просто посміхнемося. З майбутнім часом якось все збереться. Я можу зараз весь лице вам описати. І жодну кафедру не можна оминати. Та думаю, не важко вже збагнути. Ліце ніколи нам вже не забути. Thank you.
Зараз передавав виступить Оля Будник.
місце надіння. Oh.
стали найяскравішими напрямками нашого життя. Як ніколи, ми відчули сьогодні, що ліцей був для нас насправді вільним домом, де ми провели вже 3, а то 4 роки. Тут ми не лише навчалися, а й зустріли нових друзів, з якими весело спілкувалися, відпочивали, долали труднощі, мандрували. Звичайно, такі яскраві враження не забули.
бачимо, побачимо. Хай буде вік прожити, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. Ось і підійшов до кінця наш невеличкий концерт, але свято випускного ще не закінчено. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. І давайте ще раз подякуємо всім, хто брав участь у сьогодні. Закінчилась урочиста частина, закінчився концерт, роздали ордена і медалі, ми виходимо з гостинного приміщення університету і рухаємося в напрямку не менш гостинного кафе. Сімейство Ребриків чекає на випускника. Іван Франко стоїть і нагадує всім, щоб лупали скалу. От скільки радісних урочистих лиць. Всі задоволені, закінчили школу і вперед. Ставимо з тим, що ви нарешті нас здихлися там. Андрій, ну від тебе я не надіюсь того відчувати. Ви налазили в мене до тих учнів, спілкування, з якими завжди приносили задоволення і радість. Ми з тобою багато прийшли, розумієш, так що я надіюся, що... Кримі-римі, мідні труби. Ти згадай всі ці поїздки за, нехай, ну, наприклад, останній рік, і ті всі олімпіади. Я поховався свої дипломи, тому що замуж не попрощаюся. Скажіть Івану, що ми будемо завжди з ним. Подумках і все, і будемо вірити в тебе, надіємося. І бажаємо тобі всього найкращого. Низький уклін вам від мене, тому що ви дали нашим дітям будівлю життя. Ой, хто це значить? Як ви не ви, вони не можуть. Що ти ще не любив, так подякуємо вам для розумних дітей. Давайте зустрінемося. Англійська газета Financial Times. Хімейшл Таймс. Ну, такі хлопці, 11 багато, за доктора я на пані. Ще натисни тепло на кнопку, я знаю. Нехте на тельку туди дивитися. Я чую, де там воював. Прощання на путні слова. Що ж, от таке життя. Ви вже добралися до лісотехнічного інституту, де є, як кажуть, чудова їдальня, в якій і має відбутися святкування цієї урочистої події. Заходять наші студенти, заходять викладачі, і ми направляємося. Сейчас
4 це добитись? Я ще дівчу. Ти на то, Андрій, нажимай, на ту пачку паперову. Важко, так? А були такі витівки, які б ви могли зараз так пригадати і сказати, хто ж це зробив? Найбільша їхня витівка – це я ніяк не міг заставити їх прибрати свою аудиторію. Ну, я думаю, що вони в майбутньому житті все ж таки це навчаться робити, і в них все буде гаразд. Ну і, звичайно, напутні слова вашим ученикам. Це майже як на чемпіонаті світу, такий вступ, але о що? Дорогі наші ліцеїсти, шановні батьки, тут прийшов той час, коли ви можете поспілкуватися в якійсь певній неформальній установці. Я думаю, що це ви робили неодноразово, але коли ви є разом, коли ви є одним колективом, коли ви є однією душею. Перепрошуємо! Я перепрошую, що я маю місце, де звідки я маю говорити. Бо інакше, я так зрозумів, трошки не грає техніка. Тобто, мені дуже приємно, що ви все-таки є одним колективом, однією душею, одним випуском ліцею. І мені би дуже хотілося, щоб ви зустрічалися через рік, через 5, через 10. 15 і любу систему літочислення, яку ви собі оберете, чи вісьмірково, чи шістнадцяткову, чи будь-яку. Мені би хотілося, щоб ви завжди пам'ятали про тих викладачів, які для вас залишили часточку своїх знань, що для вас вам дали те, що ви маєте зараз, ваші знання, ваші вміння. Ваш потенціал. Дай Боже вам здоров'я, дай Боже здоров'я батьків, вам, дай Боже здоров'я вашим батькам, щоб вони витримали вас такими, як ви є. Дай Боже вам всім усього найкращого. З Богом в добру путь! Сьогодні
технічні дівчата, вони просто чарівні. А наші хлопці такі елегантні, такі витримані і такі просто класні. Ну і, звичайно, викладачі, любі викладачі. Отож, я запрошую до слова Галамагу Наталію Васильівну і Олійника Олега Борисовича. Перше запитання. Витівка, яку ви можете пригадати своїх учеників? Я думаю, цей край дуже так і хитно сміється. Я думаю, що там щось було. Це я вас підставив. Хто-хто підставив? А що ти такого зробив? Я зрозуміла, я питаюсь. Ні, ну ви знаєте, в нас були настільки гарні відносини, що, напевно, таких витів, от про яких не було. Все, що залишилося в пам'яті, воно залишилося надовго і приємними спогадами. Дякую, я думаю, що це гарні слова від гарної вчительки. Ну і напутнє слово вашим випускникам. Ну, насамперед, я би їм хотіла побажати щасливої долі, Божого благословення, Божої опіки і, напевно, от щедрої ласки від Бога, щоб завжди їх в цьому оберігав. Також я їм бажаю тої міцної дружби, яку вони зуміли створити за ці 3 роки. Тому я вам бажаю, щоб ми з вами зустрілися в такому ж тісному колі, з такими гарними друзями, через 5 років, через 10, і дай Бог, щоб ми ще через 35 років відсвяткували наш випуск. Дякуємо, дякуємо. І пан Олег Борисович, ну, перше моє питання, витівка, пригадайте. Ви знаєте, є одна така витівка. Мене призначили в 10-му класним керівником, і буквально через пару годин я отримав догану за свій рідний клас. Ну то вже минуле. Значить, я хочу привітати вас. Господи. Перше, що ви подолали навчання у Львівському фізико-математичному ліцеї. Друге, що ви в п'ятницю великий дощ був. Ми всі були подібні, не знаю на кого, мокрі, брудні, але ми здавали найвищу вершину України. Ви здавали 2 речі, 2 мети. І тепер у вас попереду 3-я мета – закінчення вищого навчального закладу. І 4-та – то по вашому вибору. Єдине що, нехай допомагає вам Бог, нехай ваш вибір буде таким, щоб ви після того працювали на благо нашої рідної України і хоч трошечки не забували наш рідний ліцей. Щасти вам і дай Бог добробут. Я знову зустрічаю школа і ваша вчителька моя. Вона усім допомагала і вела нас у 1-й клас. Ми читали, писали.
Добре. Найбільше. Чорно? Один кусочок. Та бери два. Ні. Ні, я хочу брати, нельзя. Так, что-то нужно, надо что-то делать. Танцювати. Ми з вами всю ніч маємо тут вас сидіти, жарти і бухати. Ми з вами тоді жиримо, біженіть. Бухаєшся, надавай. Там кіоск недалеко. Ребрик, надавай. Юрчі, це твій акцент. Дякую. Забери свою голову. Чого ви? Мені вже можна лити, але я не маю шлянку. Ребрик, ось. Ребрик. Вакханалія, як бачите, вдалось на славу. Добре, ти не обіжаєш просто? Зараз. Япона матч. Я ще буду кавася. Вам нужно послезвук? Так. Можеш сказати? Олю пусть накидає за вискрим. І з весіллям наперед. Так, з весіллям наперед. З дітьми і всім разом. Вражаємо так. Дуже багато грошей, достатку. Доручі, прям за їхнє здоров'я. Головне, розумієш, давай вирім за Олю Буд. За Олю Буд, який вибутній. Оля, давай сюди. Гірко. Гірко. Оля Буд. Гірко. Давай, що там ще? Юра, давай. Юра. Оля, Оля. Сейчас я выпью, это такая дружба. Стандартно. Брат, сука, не знаю, как это. Ребрик, ти живий був? Макс, іди. Ти живий був? Вона характеризувалася цю пані, яка зараз вийде тоді, на тунашку. Вона не просто чарівна. І чарівна вона зараз буде вирішувати ці. Отож, для вас, дуже дуже вилки, досить їсти, калорії, це круто. Вас вітає Мілена на нашому... Я це зроблю, я це обіцяю. Дякую дуже. Ну, я можу вам дати декілька, коли запрошую все ж таки тоді на свої салатики. І, звичайно, вас далі чекає дискотека. Хлопці, дівчата, підйом і танцювати. Стоп, там сні, пальчики, я.
Bye.
кульочку, не знаєте, да? Залиши. От я не бачу. Пані, ви колись кульки. Ну гаразд, це все відрівниця. Можна мені двох дівчат? От вони мені так подобаються, вони такі в чорному, такі елегантні, чарівні. Можна вас? Знайомимося. Звати? Мар'яна. Оксана, сьогодні вечір, сьогодні ми відпочиваємо. Що роблять на випускному вечорі? Танцюють. А ви що скажете? Теж танцюють. Ну раз танцюють, значить будемо танцювати. Ми виберемо найкращу танцівницю нашого вечора. Музику, будь ласка. Ну що ж, танці, оплески ваші. Ну що ж, грає музика, триває забава, я покидаю на деякий час то все. Забава буде тривати ще довго, цілий вечір і цілу ніч. Отже, веселої забави, вітаємо випускників Львівського фізико-математичного ліцею з таким урочистим днем і до побачення.